Більше року у нашій державі безоплатна правова вторинна допомога надається всім, хто має на неї право за законом, у тому числі у цивільних та адміністративних справах. То кому держава гарантує право на безоплатний захист і як цей процес відбувається в нашій області, нині говоримо у темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І сьогодні до нас завітали люди, які, власне, впроваджували цей процес і далі працюють над цим в нашому краї. Знайомтеся, Віктор Анатолійович Хутняк, начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Людмила Володимирівна Адамчук, начальник відділу представництва Хмельницького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, та Олена Вікторівна Варфоломієва, заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. Ми вже неодноразово зустрічалися у цій студії в різних складах, і хочу запитати, от загалом, які можливості відкрилися перед нашими громадянами зі вступом в силу норм закону України про надання безоплатної правової допомоги? І чи розуміють наші, чи вже усвідомили наші громадяни, що є така можливість, є такий реальний механізм захистити свої права в нашій державі, причому не сплативши за це жодної копійки? Золот, я почну. Вже більш продовжити, я думаю, пані Олена, що скажу, що на сьогодні дійсно можна говорити прямо і ствердно, що реформа, європейська реформа щодо впровадження безкоштовної правової допомоги в Україні втілюється в життя позитивно. Так, звичайно, труднощів ще багато, є навіть критика, і це нормально, коли є критика. Але в цілому те, що люди ще років 3-5 назад не могли подумати, що у нас таке в країні може бути, наскільки масштабна ця реформа буде втілена в життя, як це сталося в минулому, особливо цього року, дійсно це сьогодні вартує уваги і вартує те, щоб люди ним про це знали, що важливо, а ще важливіше, щоб цим користувалися. Пам'ятаєте, в минулому році ми запустили по всій країні 100 центрів надання безкоштовної правової допомоги. З 1 липня вони запрацювали, зокрема, 4 у нас в Хмельницькій області. Це в місті Хмельницький, в місті Старокостянтинів, в місті Шепетівка та місто Канець-Подільський. А вже цього року стався другий етап цієї реформи, і не лише центри в таких великих містах, а центри в кожному районному центрі, це бюро правової допомоги, сьогодні відкрилися на теренах нашої Хмельниччини. І ось ця фактична система, яка утворена по всій країні, вона має бути, має за ціллю основне, щоб кожна людина на Україні мала шанс, мала можливість достукатися і отримати безкоштовну правову допомогу. Тому що треба говорити відверто, сьогодні дійсно люди не багаті в основному, і багато хто потребує правової допомоги, але піти до адвоката – це часто дорого, не по карману. Тому саме коли держава надає цю можливість використати цей інструмент, сьогодні може кожен, хто по закону підпадає в ту категорію громадян. Пані Олена, продовжую, думаю, якісь такі самі громадяни, хто саме може це? Олено Вікторівно, скажіть, будь ласка, як, власне, здійснюється реалізація права, хто може претендувати, хто має право претендувати на ту безоплатну правову допомогу на вторинному рівні? Тобто ми говоримо тут вже про представництво людини в суді, так? Так, дякую за запитання. Дійсно, ця тема завжди актуальна і хочу донести дуже важливу інформацію. Всі знають, що основний закон держави – це Конституція України. І Конституція України у своїй 59 статті визначає, що кожна особа має право на безоплатну правову допомогу, а у випадках, передбачених законодавством, така допомога надається безоплатно. І на виконання цієї статті Конституції у 2011 році був прийнятий закон України про безоплатну правову допомогу. І визначав саме безоплатну правову допомогу як вид державної гарантії. З реалізацією даного закону про безоплатну правову допомогу по всій території України, зокрема Хмельницькій області, розпочали свою діяльність регіональні центри з надання правової допомоги, які є територіальними відділеннями координаційного центру. Основним завданням регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги є забезпечення кожної особи до правосуддя шляхом організації надання правової допомоги. Які ж види правових послуг надає регіональний центр?
здійснення захисту, здійснення представництва особи в державних органах, в органах місцевого самоврядування, в судах, в прокуратурі, а також складання документів процесуального характеру. Відповідно до статті 14 у кримінальному процесі мають право скористатися безоплатною правовою допомогою такі суб'єкти, як особи, щодо яких застосовано адміністративний арешт, особи, щодо яких застосовано адміністративне затримання, особи, які відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу вважаються затриманими, а також особи, які є, щодо яких застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і особи, щодо яких захисник залучається на підставі постанови слідчого судді, ухвали суду. Це коли ми говоримо про кримінальні справи. По кримінальній справі. Власне, цей процес у нас відбувався вже скільки років взагалі триває? От така надання саме в кримінальних справах безоплатної правової. Безоплатна правова допомога у кримінальних справах розпочалася з 1 січня 2013 року. І з початку діяльності регіонального центру по сьогодні такою правовою допомогою у кримінальному процесі скористалося майже 6 тисяч. А якщо ми говоримо про цивільні справи, по суті, захист інтересів громадян у судах безоплатний, він розпочався лише минулого року, так? Так. Закон України про безоплатну правову допомогу передбачав собою поетапне набрання чинності. І з 1 липня 2015 року також по всій території України, також Хмельницької області розпочали свою діяльність 4 місцевих центри з надання безоплатної правової допомоги, які знаходяться у місті Хмельницькому, місті Кам'янці-Подільському, місті Шепетівці та місті Староконстантинову. Основними суб'єктами права на безоплатну правову допомогу у цивільних та адміністративних справах мають малозахищені верстви населення, які не можуть дозволити собі укласти договір про надання правових послуг з адвокатом чи іншим фахівцем права. І суб'єктами, основними потенційними клієнтами є малозахищені верстви населення. Це інваліди, це діти, позбавлені батьківського піклування, це діти, які стали або можуть стати жертвою насилля в сім'ї, це учасники бойових дій, це учасники АТО, це біженці та інші особи, які передбачені законодавством. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, чи більше людей звертаються, чи вже знають люди про такі центри? Чи відчули ви, що за період діяльності центрів потік людей збільшився до вас в регіональні центри загалом? Звичайно, здійснивши аналітику, аналіз кількості звернень, за півроку минулого року, 2015-го, звернулося до центрів майже 1300 осіб. На сьогодні це за рік, можна сказати, що ця цифра зросла майже до 5,5 тисяч осіб, які дійсно потребують правової допомоги, потребують юридичної консультації, роз'яснень законодавства. Так, люди знають, люди довіряють і користуються своїм правом на правову допомогу. Людмила Володимирівна, а якщо поглянути на первинний рівень, чи можемо сказати, що по суті цей етап ми вже пройшли? Вже наші люди знають, чи їм свої права, вони розуміють, куди, за чим, за якими стежечками рухатися, аби свої права реалізувати і захистити. Тому що і органи місцевого самоврядування мають можливість і мають обов'язок надавати ту первинну правову допомогу. В нашій області діяло і нині діє чимало громадських організацій і різноманітних грантових програм, спрямованих на надання отієї первинної правової допомоги. Органи юстиції працюють в цьому напрямку. Загалом, питання вирішене, чи ще потребує зусиль, уваги і такого широкого роз'яснення? Дякую за питання. Насправді, я переконана в тому, що
якісна вторинна правова допомога, вона неможлива без первинної правової допомоги. Я спробую пояснити. Коли запрацювали місцеві центри з минулого року і по сьогодні, до нас почали звертатися громадяни і вбачали, що це має бути доступ до правосуддя, тобто надання безоплатної вторинної правової допомоги. Проте, за результатами звернення до центру, от я назву на прикладі статистики минулого року, і це буде видно. Звернулося до нас 500 осіб. З цих осіб вторинної допомоги доручення було видано 150 особам. Тобто кожен четвертий, кожна четверта особа, вона потребувала вторинної допомоги, а решта осіб, вони потребували первинної допомоги. Звичайно, тобто, простого роз'яснення. Так, значна кількість осіб, потребує роз'яснення, направлення до відповідного органу. А ті особи, які потребують вторинної допомоги, вони становлять не таку велику питому вагу серед тих людей, які звертаються до нас чи до партнерів, з якими ми разом надаємо безоплатну первинну правову допомогу. Досить часто для того, щоб справа дійшла до суду, треба пройти процедуру там звернення до органів державної влади, навіть для того, щоб отримати відмову, яку потім оскаржити. І це, знову ж таки, первинна правова допомога. І ми стикнулися за результатами роботи півроку з тим, що багато осіб, більшість осіб потребує первинної правової допомоги. І зазначена ситуація, вона була проаналізована в цілому по Україні, і наслідком цього аналізу стало створення в кожному районі бюро правової допомоги і надання повноваження центрам і бюро надавати людям первинну правову допомогу. І сьогодні ми бачимо, що ось цих майже 6 тисяч звернень осіб за правовою допомогою видані доручення, це близько 1500 там осіб. Тобто це не така велика кількість. Більшість людей все ж таки потребує первинної правової допомоги. Це якщо говорити. А власне, з 1 вересня в нашій державі от запрацювала мережа бюро правової допомоги. Що це за утворення і які повноваження на нього поклала держава? Дозвольте, я почну, можливо, продовжу. Ситуація наступна. Також говорю відверто, дійсно сьогодні держави немає якихось багато ресурсів зайвих, яким завдяки яким може би утворити нову структуру, нову мережу державних органів. І тому сьогодні Міністерство юстиції прийнято дійсно в свій час, я вважаю, революційне рішення, і як показує час, на сьогодні було правильним. Думаю, що час тільки лише підтвердить це рішення про правоту. Зокрема, міністр юстиції ще в грудні минулого року підписаний наказ, згідно якого з 1 травня почався процес, і 1 вересня фактично вже завершився, де згідно якого було в кожному районному центрі, в кожному навіть місті обласного значення, прийнято рішення про ліквідацію управління юстиції, передача частини цих функцій нам на рівні області, до головного територіального управління юстиції, частково ці функції передані іншим органам юстиції, які знаходяться на місцях, але це дало можливість вивільнити приміщення, вивільнити матеріальні фонди, вивільнити кошти фонду заробітної платні і завдяки цьому створити цю мережу, про яку ми говоримо. А це не багато, не мало, це сьогодні більше, ніж 450 бюро правової допомоги по всій країні. 16 з них на сьогодні вже запрацювало у нас в Хмельницькій області. При цьому, що важливо зазначити, жодної копійки додаткових коштів з державного бюджету, жодної копійки коштів з місцевих бюджетів. Це все в рамках тих коштів, які були і раніше направлені на Міністерство юстиції. Так, можливо, дещо там ваші сьогодні на обласному рівні про юстиції, оскільки дуже багато повноважень прийшлося на обласний рівень, але ми з цим справимось. Так, можливо, деякі труднощі є з деякими функціями, там як реєстрація громадських організацій, партії, легалізація, і в принципі, тут ми вирішення знайшли. Я про це можу скажу пізніше. Але дійсно той колосальний запит, який був на місцях на отримання безкоштовної правової допомоги, він сьогодні дійсно себе реалізує. І сьогодні ті люди, які пройшли конкурси, а в нас весь липень місяць цього року відбулися прозорі, чесні конкурси, де підбиралися кращі з кращих на посади керівників бюро, де відбиралися кращі з кращих на посади спеціалістів бюро. І сьогодні ці люди з різних були галузей, з адвокатури, з юстиції, з органів державної влади, з органів правоохоронних, вчорашні студенти,
помічники нотаріусів, адвокатів різні категорії. Дійсно, з цієї великої когорти юристів обрані краще. І об'єктивно, які люди сьогодні працюють, ті люди, які можуть комунікувати з населенням на місцях, ті люди, які знають, як виходити з можливості з систем важких, ситуацій важких на місці, тому що буває різне. Буває, особливо люди приходять емоційно налаштовані, негативно, люди налаштовані на якийсь конфлікт. Тобто, людина приходить, звичайно, і вже зразу налаштована на конфлікт. Да, да. І тому сьогодні дійсно це мають бути і юристи, і психологи одночасно. Люди універсальні, тому що не тільки знають якусь вузьку галузь законодавства. Бюро має бути, в чому його специфіка. Фахівець має розумітися і в сімейному, і в земельному, в спадковому законодавстві, різна галузь, яка б не була. Принаймні, там, де він не знає, як це зробити, він повинен знати, куди треба звернутися, де подивитися, куди і де вчасно, куди направити людину. Тому те, що дійсно ця система запрацювала з 1 вересня, це дуже важливий крок вперед. Крок важливий не тільки в розвитку правової допомоги безкоштовної, це взагалі вважає крок розвитку нашої країни, крок до Європи. Тому що саме в такому напрямку, коли держава думає про громадян, коли держава думає не тільки про якісь категорії визначення, а саме про саме більше про незахищених верств громадян, це дійсно наш крок в сторону тих реформ, по яких нас чекають сьогодні населення, які чекають українці. Щодо такого контексту питання, якби наскільки вони стали продуктивними, я вам сказав продуктивними. На сьогодні вже за півтора місяця звернулося більш ніж 1500 громадян до цих бюро. І є які бюро, які короткий період вже мав відвідування 150 і більше громадян. Причому, що важливо, також практикуються на сьогодні бюро правової допомоги і виїзди по селам, виїзди власне, з рідних селених пунктів. Я хотіла зачепити питання. Ви зазначили, що частина повноважень перейшла в головне управління юстиції. Чи не доведеться мешканцю з того чи іншого району чи об'єднаної територіальної громади тепер, аби реалізувати своє право або звернутися за консультацією, їхати в Хмельницький, в обласний центр? Чи можливо от той нюанс, що ми живемо в еру інформаційних технологій, дає можливість вирішити там, надати консультацію чи вирішити якесь питання? Я вам дякую за питання. Там, чи по скайпу зв'язку, чи в електронному кабінеті? Дуже актуально. Дякую за питання, дійсно, тому що про які послуги йде мова? Мова йде про те, що раніше управління юстиції районні, міські на місцях здійснювали реєстрацію громадських організацій, політичних партій, профспілок, місцевих осередків. На сьогодні це повноваження дійсно перейшло виключно до обласного управління юстиції, але на сьогодні вже знайшли інструменти, як зробити так, щоб люди не їхали кожен раз в область, в Хмельницький, за вирішенням того чи іншого питання. Зокрема, на сьогодні функції щодо прийняття документів на реєстрацію будь-якого осередку громадської ради або політичної партії виконують тепер вже на законодавчій основі ЦНАПи по всіх районних центрах. Тому що в кожному районному центрі є ЦНАП, є адміністратори, є реєстратори, які працюють на місцях, які мають тепер можливість приймати ці документи. Нема потреби утримувати окремо цілий підрозділ юстиції на місці. Вони приймають ці документи, перевіряють їх, направляють в область і імейлом, електронною поштою, і таким чином здійснюється реєстрація тобто на місцях. Тобто процедура максимально спрощена. Крім того, також ми задіяли наші місцеві центри надання безкоштовної правової допомоги. І Шепетівський, і Канець-Подільський, і Старокостянський центр правової допомоги також на сьогодні мають повноваження згідно наказу Мін'юсту приймати документи на реєстрацію громадських організацій, реєстрацію профспілок та політичних партій. Тому я закликаю всіх жителів Хмельниччини обов'язково скористуватися цими можливостями, звертатися або до місцевих ЦНАПів, або до місцевих центрів правової допомоги, коли вам потрібно провести реєстрацію або зміни до будь-яких документів щодо громадські ради чи політичної партії. Таким чином, це питання сьогодні дійсно вирішено повноцінно. Повертаючись до питання кваліфікації, ви зазначили, що відбулися конкурси. А чи багато бажаючих працювати в бюро отої допомоги юридичної, правової? Неочікувано, приємно, але конкурси були великі. Відверто, були конкурси, де один район мав по 18-19 претендентів на керівника бюро правової допомоги. Особливо чомусь так вийшло, що багато було претендентів на північні райони – Славута, Ізяслав,
Тішин, саме на ці райони був найбільше конкурс. Звичайно, були також і на інші райони, не мало претендентів. Ну, тільки деякі райони, такі, скажімо так, можливо, такі найбільш віддалені, там була невелика конкуренція, і там на сьогодні дійсно є брак кадрів. Більш того, у нас один район, ми не будемо говорити відверто, де є ще проблема по одному району, там ми ще дещо вирішимо кадрове питання. Я думаю, що найближчий час ми його вирішимо і мережа запрацює повноцінно. Але по більшості районів була дуже велика конкуренція, і це приємно, що було з кого брати і дійсно обрати краще. Тобто, по суті, люди можуть бути впевнені, що звертаючись в мережу бюро правової допомоги, з ними працює фахівець високого рівня, який може вичерпно надати всю інформацію і допомогти. Разом з тим, повертаючись до того первинного і вторинного рівня надання тієї правової допомоги, якщо ми говоримо про цивільні справи, про адміністративні справи, хто має право, це де можна побачити той вичерпний перелік категорій пільгових? Адже не всі мають право на ту правову допомогу безплатно, безоплатно, так? Давайте я, можливо, зупинюсь на цьому питанні. Перелік категорій осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу, він закріплений в статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу. На вторинну правову допомогу мають право в нас малозабезпечені особи. Причому категорія малозабезпеченості, я завжди на цьому наголошую, вона нас визначається не зовсім так, як в управлінні соцзахисту. Ми вираховуємо сукупний дохід усіх членів сім'ї, які зареєстровані і проживають за відповідною адресою. І цей дохід вираховується таким чином, що береться прожитковий мінімум для відповідної демографічної категорії, і якщо сім'я отримує дохід менше, ніж сума цих прожиткових мінімумів, ми призначаємо такій особі, можемо призначити такій особі адвоката. Тому я не можу сказати зараз про конкретну суму, на яку там має вийти сім'я. Ну, для прикладу, якщо це сім'я з двох працездатних осіб, то цей дохід в них має бути менше, ніж 2900 гривень. Якщо проживає, наприклад, двоє пенсіонерів, то їхній дохід має бути менший 2260 гривень. Тоді ми можемо говорити про призначення їм адвоката. Якщо ця особа має інвалідність, то розмір її пенсії має бути менше 2260 гривень. Пані Людмило, чи можна всю цю інформацію знайти на сайті регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги і на сайті Головного територіального управління юстиції? Так, зазначена інформація є, і я думаю, про ці категорії ми вже дуже багато говорили про те, хто має право на таку безоплатну правову допомогу. В основному це вразливі категорії населення. Для того, щоб коли людина, наприклад, сумнівається, є вона клієнтом центру по наданні вторинної допомоги, вона може звернутися до нашого центру. Зараз на екранах глядачі бачать адреси територіального управління юстиції в Хмельницькій області. Тобто там можна знайти інформацію. Там є і на сайті регіонального центру, і звернувшись, наприклад, за телефоном до Хмельницького місцевого центру, наш телефон 65 77 88, можна таку інформацію отримати. Хто користується, ви говорили за інтернет-ресурси, хто користується інтернет-ресурсами, може знайти нашу сторінку в мережі Фейсбук і написати нам запитання. Ми завжди відповідаємо на такі запитання на нашій інтернет-сторінці. Тобто це не є проблемою. Скажіть, будь ласка, дуже часто є пересторога в людей щодо того, наскільки якісно будуть представлені інтереси людини у судах. Зрозуміло, що безплатний адвокат для людини – це не значить, що він працює безплатно і він не безкоштовний для держави. Яка кваліфікація тих безоплатних адвокатів і яким чином відбувався відбір фахівців, яким
все-таки все одно ж їм платиться зарплата і платиться винагорода за ту чи іншу справу. Да, дозвольте, я відповім на поставлене запитання. Дійсно, Міністерством юстиції України було вже оголошено восьмий конкурс протягом всього періоду діяльності центрів. Всього їх було вісім. І за результатами конкурсів між регіональним центром з надання правової допомоги у Хмельницькій області було вже заключено протягом 2015 року це 103 контракти про надання безоплатної правової допомоги адвокатами, а у 2016 році ця цифра становить 93 контракта. Тобто залучені за результатами конкурсів адвокатів надають безоплатну правову допомогу майже у всіх районах Хмельницької області. До участі у конкурсів залучалися адвокати, які мають досвід роботи, які працюють відповідно до закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Наскільки, ну, власне, якщо потрібно там, захищати інтереси в іншому районі, в іншій області, чи потрібно їхати безпосередньо у Хмельницький, чи це все вирішується за територіальною приналежністю? Для того, щоб адвокат був призначений особі, яка дійсно його потребує, не обов'язково їхати до Хмельницького. На території Хмельницької області 4 центри працюють, які призначають адвокатів. І особа має право звернутися у 4 центри, а також у бюро правової допомоги, які забезпечують доступ осіб до безоплатної правової допомоги. Тобто незалежно, де ти живеш, так, до звичайно. Якого центру ти скажімо, прикріплений, так? Тобто є якісь все одно зональні. Людина може звернутися будь-куди, їй не обов'язково їхати там, в Хмельницький чи в Віньківці, якщо їй ближче там. Я навіть доповню, ми зараз працюємо із нашими колегами із інших областей, наприклад, по тій категорії справ, де особа проживає, наприклад, в Хмельницькому, але справа буде розглядатися в іншому регіоні. Наприклад, це стосується, якщо там спадкове майно, бо розглядається за місцем розташування нерухомого майна. То ми співпрацюємо з нашими колегами таким чином, що ми приймаємо документи, пересилаємо їм, а адвоката вони призначають вже відповідно, де в нас, наприклад, є такі доручення, коли ми їх направляли в Полтавську область, в Рівненську область, до нас приходили відповідні з Івано-Франківської області. Тобто, я думаю, що це питання також вирішується так, щоб було краще і зручніше і для людини, і для того адвоката, який надає безоплатну сторону права. Якщо можна. Важливо для сільського населення, щоб ви почули, не обов'язково їхати до бюро чи до центру саме в своєму районному центрі. Якщо інший районний центр буває ближче, ніж до того села, де ви проживаєте, можете їхати в бюро будь-яке на території Хмельниччини. І вам буде надана така сама лична допомога правова. Немає якоїсь прив'язки строгої до прописки цієї людини. Хотілося б ще зачепити спектр проблем, з якими звертаються до вас люди, якщо ми говоримо про адміністративне право і майнові права. І що це? Що цивільні справи? З чим звертаються? Це межа, це спадщина. Що це насамперед? Найбільше яких справ? Дивіться, якщо проаналізувати по спектру тих справ, з якими громадяни звертаються до Хмельницького, місцевого центру і до бюро, то найбільшу питому вагу займають земельні питання. Одночасно хочу сказати, що земельні питання, вони найбільше цікавлять наших громадян якраз з точки зору первинної правової допомоги, бо до суду небагато доходить справ. Які питання цікавлять по землі? Ну, насамперед, це допомога у складанні заяви до сільської ради, до управління Держгеокадастру про виділення земельних ділянок. Багато людей просять допомоги в тому, щоб ми їм допомогли роздрукувати графічне зображення вільної земельної ділянки, бо вони не працюють в інтернеті з тих чи інших причин. Тобто, отакі питання, їх багато.
Коли вже стоїть питання про оскарження рішень органів місцевого самоврядування чи органів влади щодо там відмови в наданні земельної ділянки, відмови в погодженні проекту землеустрою, тоді, звичайно, за умови, що людина належить до якоїсь категорії, ми призначаємо їй адвоката. Багато в нас справ соціального забезпечення. Ці питання стосуються перерахунку пенсій. Зараз до нас багато звертаються колишніх державних службовців щодо перерахунку пенсій у зв'язку з тим, що зросли посадові оклади у державних службовців. Більшість таких громадян, звичайно, не підпадають по майновому цензу до нашої категорії. Проте ми надаємо консультацію, можемо надати зразки документів, зразки, наприклад, судової практики, рішень, які приймаються судами по зазначеному питанню. Також дуже багато справ – це сімейні справи. Сімейні справи в основному – це розлучення, аліменти, позбавлення батьківських прав. Іноді буває там витребування дитини, визначення місця проживання дитини з одним з батьків. Такі справи. Багато спадкових справ. По спадщині справи – це ті, які стосуються визнання права власності на спадкове майно. Якщо, наприклад, спадкодавець за життя не оформив документи і нема правостановлюючих документів, а спадкоємці вже хочуть оформити це право, відвідують нотаріуса, а він відмовляє у зв'язку з тим, що нема правостановлюючих документів, тоді треба визнавати право власності в судовому порядку. Якщо немає документів, які підтверджують сімейні відносини, визнаємо факт проживання сім'єю для прийняття спадщини. І ще одна категорія справ – це визначення додаткового строку для прийняття спадщини, якщо особа вчасно впродовж 6 місяців не звернулася до нотаріальної контори про відкриття спадщини. До речі, як часто трапляється так, що допомогти людині неможливо через те, що вона чи то через незнання, чи то через якісь певні обставини, через зволікання, чи то несерйозне ставлення до своїх же проблем, вчасно не звернулася за допомогою, за консультацією або ж за узаконенням своїх прав? Такі випадки, на жаль, не є рідкими. Багато людей, які, наприклад, пропускають строк подання заяви про прийняття спадщини, потім не можуть навести поважної причини їх пропуску. Оскільки незнання закону – це не є поважною причиною і не може бути покладене в обґрунтування рішення суду. Людина повинна навести, наприклад, що вона хворіла, перебувала за кордоном, ну інші причини, які, чому вона цього строку не дотримала. І якщо таких поважних причин немає, то навіть звернення до суду, як правило, призводить до того, що суд відмовляє задоволені таке. Скажіть, будь ласка, коли річ заходить за захист прав клієнта в кримінальній справі, хто може претендувати на захист державного адвоката? І чи часто підсудні або ж затримані відмовляються від таких послуг? Дякую за запитання. Як же я сказала трошки вище, у кримінальних процесах безоплатною правовою допомогою можуть скористатися особи, затримані, щодо яких застосовано адміністративний арешт, адміністративне затримання, щодо яких захисник залучається слідчим, прокурором, судом, також засуджені до позбавлення волі. Такі особи мають право на призначення адвоката. А чи трапляється так, що відмовляються, мовляв, мають застереження, про які ми говорили раніше, що ні? Так, трапляються випадки, що коли адвокат прибуває вже до затриманої особи, особа здійснює від нього відмову. Це дуже малий відсоток, маленький відсоток цих відмов. Це свідчить про довіру до даного адвоката, про те, що людина дійсно бажає скористатися своїм правом, гарантованою державою. Але хочу зазначити, що якщо людина відмовляється, це можливо причина, що вона бажає здійснити захист свій самостійно або уклав договір про надання правової допомоги з іншим адвокатом вже за кошти. І тому обов'язково така відмова має відбуватися в присутності вже призначеного адвоката для того, щоб унеможливлювати вплив, фізичний вплив, психологічний вплив на людину про цю відмову,
а також якісь нанесення тілесних ушкоджень з метою спонукання особи до відмови до адвокатів. І обов'язково така відмова відбувається лише в присутності призначеного адвоката у письмовій формі. Скажіть, будь ласка, знову ж, безплатний, безоплатний для людини – це не значить, що він не контрольований, навіть якщо він пройшов оті всі конкурси, перевірки і так далі. Хто контролює і хто упереджує зловживання? Якщо говорити про безкоштовного адвоката, так, адвокат призначається центром безкоштовно для людини. Людина не платить коштів за надання правих послуг, але робота адвоката, вона не є безоплатною. Після завершення стадії у кримінальній процесі адвокат надає до центру підтверджуючі документи, та регіональний центр здійснює оплату наданих адвокатом послуг через казначейську службу з коштів державного бюджету. Якщо послуги адвоката надані неякісно, не в повному обсязі, людина має право дану діяльність подати скаргу на такі неякісні послуги, як до регіонального центру, безпосередньо може також надати до комісії з якості та повноти надання безоплатної правової допомоги, яка діє при Раді адвокатів у Хмельницькій області, або подати скаргу на бездіяльність адвоката безпосередньо до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури у Хмельницькій області. Вікторе Анатолійовичу, якщо ми, а чи може людина обрати з того переліку адвокатів, які діють при центрах, того, кому він більше довіряє, чи ні? Чи все-таки те, що ми говоримо, звичайно, я кому випала честь захищати, той і буде захищати. Да, дякую за питання. Я, можливо, розумію бажання людей когось там вибрати собі списку, можливо, там когось знайомий якийсь адвокат є, але, на жаль, чи на щастя, по-різному є. Але ми маємо розуміти, що якщо ми дійдемо до того, що кожен буде собі брати адвоката, знаєте, то у нас будуть одні, які браться постійно, а інші забудуть і не будуть брати їх люди. Тому ні, діє система виключно підбору центру місцевим, згідно програми, яка є, виключно по положенню і поетапно, почергово кожен адвокат береться за справу, немає якогось, хтось краще, хтось гірше, лише справи в суді покажуть з них, хто гірше, хто краще. Тим більше, що в нас, раз, як я знаю, не так часто дійсно буває скарги адвокатів, переважно дійсно люди задоволені, хоча є випадки, дійсно, коли люди звертаються за зміну до адвоката. Так, не завжди, більше того, характером. Ні, просто ні, таким чином це не фактор. Просто, можливо, є факти, коли дійсно громадяни кажуть, що такий-то адвокат не з'являється на справі в суд, такий-то адвокат не сприймає інформацію, яку йому надав, або адвокат, виходить, не знаю, різні випадки бувають такого неприємного характеру, якщо дійсно ці факти підтверджуються, звичайно, такий адвокат змінюється. Це в нас таке було також неодноразово, але це швидше виключення, ніж правило. В цілому адвокатура області працює на високому рівні, люди задоволені послугами, які надаються, і багато справ, які ведуться, закінчуються саме на користь тих осіб, кого вони представляють, і тому нарікань на сьогодні системних немає. І сподіваюся, що їх подальше також не буде. Відбувся процес передачі повноважень. Якісь повноваження перейшли до ЦНАПів, десь залишилися в бюро, частина перейшла в органи юстиції, частину повноважень, власне, право там здійснювати такі чи інші процеси, пов'язані з реєстрацією там майнових прав і так далі, перейшли, наприклад, до нотаріусів. А хто контролює і упереджує зловживання суб'єктів реєстрації? Дуже гарне питання. На сьогодні дійсно відбулася реформа не тільки бюро правової допомоги, не тільки там питання безкоштовної правової допомоги. Найбільша реформа, яка була в юстиції, як на мене, цього року, це дійсно саме реформа
в реєстраційній службі. Тому що дійсно такий монопольний орган, який був утворений, який мав повноваження виключно на всю країну, а це була реєстраційна служба при Міністерстві юстиції, при управлінні юстиції, яка здійснювала і реєстрацію нерухомого майна, і реєстрацію юридичних, фізичних осіб, дійсно породжувало, будемо відверто, багато зловживань, тому що в цій системі. І нарікання були також систематичними на цю службу. Тому тут реформа дійсно зроблена масштабна. Реформа продумана, системна, і я вважаю, яка дійсно також вже сьогодні показує перші результати. Повноваження від реєстраторів передані цілому ряду суб'єктів. Це найважливіше, що не одного суб'єкта, і ряд суб'єктів. Адміністрації, органи місцевого самоврядування, нотаріат, підприємства комунальної власності, які пройшли акредитацію. Сьогодні навіть Укрпошта має також ліцензію на здійснення реєстрації і деяких видів нерухомості, і юрфізів. Тому важливо дійсно не просто повноваження передати, а здійснити подальший контроль. Адже без контролю будь-які суб'єкти рано чи пізно також будуть, можливо, мати ризик якихось порушень або якихось незаконних дій. Тому на сьогодні в управлінні юстиції діє 3 відділи, які здійснюють взаємодію та контроль за роботою реєстраторів. Це відділ взаємодії з державними реєстраторами, відділ апеляційний та відділ легалізації. На сьогодні при управлінні юстиції Хмельницької області утворена апеляційна комісія, яка на сьогодні уповноважена зобов'язати кожного реєстратора області, який незаконно відмовляє в реєстрації чи то майна на нерухоме майно, право на нерухоме майно, чи то право на реєстрацію юридичної чи фізичної особи. В такій ситуації апеляційна комісія наша може визнати такі дії реєстратору незаконними, приймає рішення позитивне в сторону скаржника, якщо ця скарга обґрунтована. Більше того, навіть можемо перепинити тимчасово повноваження цього реєстратора до того часу, поки він не перейде навчання, поки він не зрозуміє, де його порушення. Якщо таке людина не зрозуміє реєстратор, в чому його порушення, і далі таки продовжувати, то це і адмінштраф, це і позбавлення взагалі права займатися такою діяльністю. Крім того, такі повноваження також є сьогодні на рівні міністерства, така сама комісія є при міністерстві, вона має ще більше повноважень, зокрема, вона має право скасовувати вже зареєстровані дії реєстратора, в тому числі це можуть бути і нотаріуси, і реєстратори адміністрації, і реєстратори БТІ, будь-яких органів, які сьогодні мають такі повноваження. Тому контроль юстиції над реєстрацією нерухомості і юридичних фізичних осіб є. Він дієвий, він на сьогодні ефективний, і він буде далі продовжувати свою діяльність згідно законодавства. Власне, того юридичного лікнепу потребують, мабуть, не лише наші громадяни, а й голови новостворених об'єднаних територіальних громад, депутати, яких не так давно, рік тому наші громадяни обрали. Чи працюєте з ними, адже вони, по суті, є тими людьми, хто відповідно до законодавства і свого покликання, якщо вони пішли працювати, хтось на безоплатній основі, хтось на добровільній, хтось за гроші представляє інтереси громади, вони мали би теж надавати ту первинну правову допомогу. Чи маєте схему, скажімо, систему навчання таких людей, як це відбувається? Так, дійсно. Центрами запроваджена ціла система активного правопросвітництва серед населення, адже це не таємниця, що зараз населення України має дуже низьку правову культуру і правову освіченість. І з метою посилення правової спроможності територіальних громад здійснюється активне правопросвітництво. В чому воно полягає? Це полягає в тому, що працівники як регіонального центру, місцевого центру, бюро правової допомоги здійснюють навчання різних категорій населення. Це як дітки дошкільного віку, це як шкільні школяри, також студенти вузів. Постійно проводяться з ними лекції, навчання, семінари для того, щоб підвищити їхню правову культуру. Також періодично зустрічаємося з
головами селищних рад, з територіальними громадами щодо роз'яснення їх основних прав, свобод, порядок оскарження незаконних дій органів місцевого самоврядування, надання роз'яснень, консультацій, там складання документів правового характеру. І така дійсно проводиться масштабна робота щодо підвищення правової спроможності громади. Також запроваджені консультативні пункти у співпраці з громадськими організаціями та благодійними фондами. Також налагоджена система консультування громадян за допомогою скайп-зв'язку, так званий бібліоміст. Налагоджена у 96 населених пунктів Хмельницької області програми забезпечення бібліоміст за допомогою мережі бібліотек, а також бібліотеки імені Островського. Тобто проводиться активне правопросвітництво. Дозвольте продовжу буквально пару слів цього питання. Скажу більше того, сьогодні дійсно наша область є одною з передових у впровадженні реформи місцевого самоврядування, утворені об'єднані громади, і сьогодні у нас дійсно налагоджена співпраця з нашим обласним офісом реформ. І вже протягом 2 місяців на базі Центру підвищення кваліфікації, керівник бойових, усі знаєте у нас, проводиться навчання не тільки голів об'єднаних громад, а й старост, тому що у нас вже тепер по області є вже не одна громада, де обрані старости, які також на місцях вже мають повноваження і немалі. І їм треба вчити також використовувати ці повноваження. В тому числі ми направляємо своїх спеціалістів з юстиції, з різних відділів, з нотаріату, з реєстраційної служби. Сьогодні навчаємо старост, як вони повинні роз'яснювати людям права, де їхні повноваження, що вони мають право робити самостійно, а де і не мають робити, напевно, щоб не перейти закон. Тому співпраця системна і, думаю, також вона буде продовжена, тому що, дійсно, як ви кажете правильно, є потреба підвищити їхню кваліфікацію, і це сьогодні відбувається. Чи відбувається співпраця з депутатами місцевих рад, тих самих об'єднаних територіальних громад? Адже люди прийшли з гарними, з таким потрібним посилом, що вони будуть допомагати своїм співмешканцям, своїм односельцям, особливо це, коли ми говоримо про об'єднану територіальну громаду. Тобто позиція правильна, але чи завжди ці люди знають, яким чином реалізувати і допомогти своїм односельцям чи мешканцям своєї територіальної громади? Не про це запитання, насправді, дякую також цій ситуації. Я ще скажу, якоїсь окремої спеціалізованої програми щодо співпраці саме з депутатами, можливо, окремо не існує. Але дійсно сьогодні є програма, затверджена сесією обласної ради, яка дійсно раніше була лише програма підтримки правової освіти населення області. Сьогодні вона розширена і дійсно називається програма підтримки правової освіти та правової допомоги області. Затверджена була ще вона весною цього року. Більше того, через завтра сесія буде обласної ради і там можливо тоді кошти на цю програму. Сподіваємося, дійсно буде підтримка серед депутатів. Є також ряд районів, які також прийняли все програми такі на районному рівні. Ну поки що їх не багато. Хотіли б, щоб співпраця була більш масштабна у масштабах всієї області. Ми з свого боку готові дійсно і допомагати з правової точки зору і проводити навчання не лише старост, не лише голів, а й так само депутатів, тому що будемо відверті, я сам працював 10 років на рівні району і, на жаль, дійсно потребує підвищення кваліфікації і депутати також. Особливо сільських, селищних рад та й деколи районних рад, які також мало знають, не завжди знають законодавство, свої права, свої обов'язки, в тому числі, так само права інтересів громадян, яких не представляють. Тому це такий дійсно рух двосторонній має бути. Якщо нам допомогти громади, ми готові їм допомагати. Ну, знаю, що у Волочиському районі такі навчання відбулися. І наші керівник бюро в Волочиському районі брала участь в такому навчанні. Взагалі, центри і працівники бюро, ми відкриті до співпраці і, ну, не завжди чекаємо, щоб до нас прийшли, а також йдемо в громади, і це підтверджується тими виїзними прийомами, які здійснюються на базі сільських рад відповідних. Тому така співпраця є. Можливо, вона
не така масштабна, як би хотілося, але ми до цього йдемо. Ну, тобто навіть вже бабуся в селі знає, що треба прийти в бібліотеку, якщо вона хоче щось там вияснити щодо спадщини чи того, чи, да. чи правильно вони поділили приходять, сусідами межі. Так? Там просто активний колектив бібліотеки, як я знаю, так. там є активістка така, тому у них ця робота налажена досить непогано. Скажіть, будь ласка, а в яких районах ви би хотіли бачити більшу роботу, більшу увагу, чи можливо від старост, від голів об'єднаних тергромад, де наші мешканці вже пройшли, скажімо так, у той юридичний лікнеп і більш активні, а де ще потрібно стукати і більше звертати увагу і тих самих чиновників на те, щоб пояснювали, роз'яснювали, розповідали людям, що, шановні, у вас є можливість, вам закон дав право скористатися ним. Давайте я спробую, може, на прикладі нашого центру. Найактивнішою є територіальна громада міста Хмельницького. Найактивнішою, бо найбільша кількість звернень – це все-таки мешканці міста Хмельницького і Хмельницького району. Проте зі створенням бюро активізували свою роботу і територіальні громади віддаленіших районів і міст. Ну, користуючись нагодою, хочу, можливо, попросити допомоги чи сприяння у тому, щоб вирішити кадрову проблему в нас по Старосинявському бюро правової допомоги. І тому звернуся до осіб, які мають юридичну освіту не нижче бакалавра, з тим, що якщо вони бажають працювати у сфері безоплатної правової допомоги, нехай звертаються до нашого центру і, пройшовши відповідний конкурс, обіймають посаду керівника бюро спеціаліста, оскільки в нас на сьогодні ці посади вакантні. Район віддалений, тому якщо такі особи є, то ми зацікавлені. Зараз яким чином здійснюється допомога мешканцям цього району? Вони можуть звернутися будь-куди? Вони можуть звернутися у райони, які є територіально наближеними до них, до відповідних бюро, і вони можуть безпосередньо звернутися до Хмельницького місцевого центру. Так вони і роблять в цілому. Скажіть, будь ласка, що в нас залишається буквально 2 хвилини, про що варто нагадати тим, хто зволікає з вирішенням своїх проблемних питань через побоювання мати справу з судами, небажанням зв'язуватися з необхідністю заповнювати велику кількість паперів, а можливо з іншими пересторогами, небажанням мати справу з адвокатом, з чиновниками і так далі. Але разом з тим має проблеми, які потребують все-таки вирішення. І варто знати одне, що ми на сьогодні, так важко, але йдемо в сторону правової держави. І іншого варіанту, ніж законне закріплення всіх прав, десь настільки, щоб їх захистити, немає. І тому, якщо десь ваші права сьогодні ще не захищені, навіть що це потребує дійсно непростого шляху через суд, через інші органи, це треба йти і робити, з цим не зволікати. Тому що кожен втрачений час, день – це дійсно втрачені ваші можливості або можливості ваших дітей, ваших онуків. І те, що кажеш, що можливо сьогодні дорого ця функція, або завтра буде дешевше, ми розуміємо, що насправді такого не буде. І треба там, де є сьогодні державні можливості, використати адвоката за кошти держави. Там, де є можливість отримати безкоштовну консультацію, це треба йти і робити сьогодні. Тому що завтра може бути вже це або пізно, або може бути інша процедура, і вже неможливо зрозуміти цього досягти. Тому дійсно, якщо ми рухаємося в Європу, а ми хочемо цього і це декларуємо, це обов'язково треба робити щоденно. Кожен це має зрозуміти, що якщо ми себе це не подумаємо, то іншого шляху не буде. Так, і пам'ятайте, що обізнаний, значить озброєний. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.